10 листопада у Конотопській міській раді відбулось чергове засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку Конотопської міської територіальної громади до 2030 року та плану заходів на 2022-2024 роки. Нагадаємо, за ініціативою міського голови Артема Семеніхіна та за дорученням депутатського корпусу міської ради до розробки стратегічного плану було запрошено провідних фахівців-експертів Володимира Проскурніна та Дмитра Лукіна, які мають досвід написання стратегії розвитку маркетингових планів для понад 100 різних громад. Експертами запропоновано створити робочу групу із провідних фахівців Конотопу у різних галузях і створити зручний для використання дієвий документ. Отже, на засіданні члени робочої групи погодили формулювання місії та стратегічного бачення розвитку громади, удосконалили SWOT-аналіз сфер громади, над яким працювали минулого засідання, та займалися формулюванням оперативних цілей та завдань стратегії, спробували визначити назви перспективних програм та проєктів під оперативні цілі. Для виконання практичних завдань присутні були розділені на три групи за напрямками: напрямок інфраструктури, напрямок економіки та підприємництва, напрямок соціального розвитку. Кожна група презентувала свої напрацювання, разом робили висновки і підводили підсумки практичного завдання. Робота експертів побудована так, аби саме представники Конотопської громади, професіонали у різних сферах, мали змогу внести свої пропозиції до формування головного документа – стратегії розвитку Конотопської міської територіальної громади. Як зазначив Проскурнін, часу для роботи залишилось зовсім мало. Уже у грудні вони з колегою мають представити стратегію на розгляд депутатських комісій і у подальшому – на затвердження сесією Конотопської міської ради. Сьогодні відбулось в міській раді третє засідання з розробки стратегії розвитку міської територіальної громади, над якою працюємо вже починаючи з вересня місяця. Дякую членам робочої групи за те, що вони приділяють багато часу цій роботі. Це занадто важливо врахувати всі думки, всі інтереси і знання нашої еліти, наших громадян і представників нашого міста. Стратегія розвитку, вона конче необхідна, і ми плануємо уже до кінця року завершити цю роботу. Працюють над цією стратегією не тільки фахівці наші місцеві, але і залучені фахівці. Вони відбиралися на конкурсних засадах через систему ProZorro і дуже досвідчені. Кожних два тижні відбуваються у нас зустрічі, наради, опрацьовуються матеріали і в проміжках засідань надсилаються матеріали, і ми маємо вже деякі результати. Проведено опитування наших громадян в виді анкет, також опрацьована місія. Зараз працюємо над цілями. І якщо в кого є пропозиції, у людей, які не ввійшли до робочої групи, ви також можете долучитися до цієї роботи, писати на нашу сторінку або телефонувати до управління економіки, яке є головним виконавцем, співвиконавцем роботи зі стратегії, і зробити наше місто кращим.